Моє вітання, ви дивитесь ATV. Сьогодні ми будемо відверто говорити про одну з актуальних тем сьогодення – це підготовка до зими. І сьогодні в нашій студії голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Кличко. Вітаю вас, Микола Олексійович, в нашій студії. Попри те, що на вулиці ще по-літньому тепла погода, вересень перейшов вже екватор, менш ніж за місяць, якщо при відповідному температурному режимі почнеться опалювальний сезон. Наскільки сьогодні Сумщина до нього готова? Станом на сьогодні більше 90% об'єктів житлово-комунального господарства, закладів бюджетної сфери готові до зими. Краща ситуація по житловому фонду області. 92% готові до зими. Теплове господарство на 91%. Дитячі садки, школи більше ніж на 90%. І на 88% готові медичні заклади. Твердим паливом на сьогодні забезпечені бюджетні установи більш ніж наполовину. За інформацією інспекції Держенергонагляду, на сьогодні вже розпочалася робота з підписання відповідних актів та паспортів готовності житлових будинків і закладів бюджетної сфери, а також актів готовності теплових господарств. Ми тримаємо це питання на постійному контролі і, з іншого боку, хотів би нагадати, що невід'ємним питанням, яке супроводжує нашу роботу і нашою головною вимогою підготовки до зими, є виконання заходів з енергоефективності. І, безумовно, ми про це постійно говоримо керівникам на місцях. І в рамках виконання заходів з підвищення енергоефективності та енергозбереження протягом першого півріччя 2018 року проведена роботу на суму понад 28 мільйонів гривень. І встановлено 18 твердопаливних котлів, проведена робота з утеплення 18 фасадів бюджетної сфери, виконана заміну майже 900 вікон та 40 дверей на енергозберігаючі. Але, безумовно, робота триває, Сумщина ніколи не посідала останні місця в цьому напрямку і не посла задніх, як кажуть у нас на Україні. І впевнений, що сьогодні ми спрацюємо дуже добре. Прем'єр-міністр поставив завдання, у нас вибору немає. Він сказав, що Україна готова, відповідно, і Сумщина має бути готова до опалювального сезону. Ну, якщо порівняти, скажімо так, попередні роки, тобто це гарний, кращий результат, ніж раніше? Це середній результат. Стабільний. Стабільний, середній результат. У нас провалів ніколи не було, лише по деяких містах, на жаль, виникали останнім часом проблеми. Ну, ви часто наголошуєте, що у містах за стан готовності житла і соціальної сфери до опалювального сезону особисту відповідальність несуть міські голови. Безумовно. Виконавчі комітети. Так, як справи сьогодні, скажімо так, в обласному центрі? І найбільше цікавить, мабуть, Конотоп, де донедавна була дуже складна ситуація. З обласним центром ми на постійному контакті. У нас є постійний зв'язок і обмін інформацію, допомога з нашого боку, безумовно, є. Як і будь-якому міському голові, будь-якій міській раді, будь-якій місцевій раді загалом, не лише міській, а й районній владі, об'єднаним територіальним громадам, але лише тим, хто чесно готовий працювати для людей на розвиток території, на якій вони були обрані, а не звинувачувати всіх і вся у своїй недолугості. Щодо стану справи у Конотопі, то на сьогодні там працює нова команда, і депутати міської ради налаштовані на конструктивну роботу. Я буквально декілька днів тому був у місті Конотоп, ми вручали нову пожежну машину для міста і району. І говорив із місцевими жителями, провів прийом мешканців району, мешканців міста. І почув, що вони, ну, принаймні ті, хто був на прийомі, ті, що зустрічав на вулиці, вони задоволені тими змінами, які прямо на очах відбуваються в місті Конотоп. І місто виходить з тієї прірви, в яку воно було занурене останні два роки. Особливо це стосується і діяльності житлово-комунального господарства. На жаль, підприємство «Теплогарант» опинилося в найгіршому стані серед комунальних підприємств, які пов'язані з теплопостачанням в Сумській області.
величезна заборгованість. Зараз з'ясовуємо, яким чином вона взагалі виникла, чи не було там корупційних схем. І це питання буде розглядатися, безумовно, і не лише на рівні міської ради Конотопської області, але, я думаю, правоохоронні органи мають долучитися до виявлення тих обставин, за яких виникла така заборгованість. Сподіваюся, що на найближчій сесії Конотопської міської ради ми переконані в тому, що це все-таки відбудеться вже зараз і будуть виділені кошти для розробки нарешті схеми теплопостачання міста Конотоп. Ну, уявіть собі, що по цей час її немає. Яка в подальшому дасть можливість чітко визначити маршрут з модернізації і розвитку теплового господарства міста. В тому числі і зменшення споживання природного газу, заміни старих і аварійних мереж, які складають 44%, застарілого котельного обладнання 42%. І ми нарешті вийдемо з цієї ситуації, коли за підсумками 7 місяців цього року, порівняно з аналогічним періодом минулого року, по місту Конотоп зафіксоване підвищене споживання газу на майже на 3,5%, в тому числі по бюджету на 52%. Це при тому, що загалом по Сумщині економія споживання природного газу складає 13,5%, навіть більше, майже 14%. Знову таки, ну, про що це свідчить? Про те, що та команда, яка працювала до цього часу, була просто безгосподарна. І навкруги, крім політичних питань, нічого не помічало. Черговий раз підкреслюю, що, і про це говорив мешканцям міста Конотоп, що і раніше, і зараз обласна влада готова підтримувати і протягнути руку допомоги будь-якій місцевій раді, в тому числі і Конотопській, і мешканцям Конотопу, для вирішення проблемних питань, пов'язаних з проходженням опалювального періоду. Ну, взагалі, на сьогоднішній день, от, чи є ще такі проблемні міста у нас в області? Ви знаєте, питання було у нас дуже тривожне по місту Глухів, але не дивлячись на наші непрості відносини там, з міським головою особисті, там, ну, зрозуміло, що в нього там є фейерверк емоцій щодо мене, там, і як зрозуміло чому, тому що людина підтримує одного опозиційного політика, який за межами України зараз знаходиться, і його все не влаштовує. Але, тим не менш, там поруч є люди, які мають хоч якийсь хист і розуміють, що наслідки того, якщо місто опиниться в політичній кризі і буде займатися лише керівництво міста політикою. Тому по Глухову ситуація набагато краща, ніж була в Конотопі. І нарешті був прийнятий бюджет. Це також дуже позитивно. Тому ми можемо говорити, що найбільше проблемним було місто Конотоп. І зараз воно виходить з цієї кризи. Крім того, у нас виникає дуже багато зараз скарг щодо встановлення засобів дистанційної передачі даних вузлів обліку природного газу. Хотів би зазначити, що ми розглянули це питання на засіданні колегії адміністрації і прийняли рішення, відповідно, щоб направити звернення до всіх відповідних органів, це і Кабмін, Мін'юст, НКРЕКП, Національна рада реформ, щодо необхідності внесення змін до кодексу газорозподільчих систем. І, до речі, також за ініціативою Сумської обласної державної адміністрації Антимонопольний комітет України проводить дослідження щодо можливих порушень законодавства про захист економічної конкуренції при забезпеченні комерційного обліку газу з засобами дистанційної передачі даних. Так, ну поки що це питання від термоновели, да, до травня. Але також воно турбує, особливо турбує малий бізнес. Ми самі розуміємо, чому. Тому я вважаю, що до таких питань треба підходити дуже виважено. Микола Олексійович, ну, якщо ми говоримо там про підготовку до опалювального сезону, ви вже торкнулися там засобів передачі даних, да? А люди говорять, дуже багато піднімали питань про забезпечення там лічильниками загальнобудинковими, хтось говорить про нарахування субсидій, тому що це все дуже актуально виникає саме в період, коли входження в опалювальний сезон. З якими питаннями найчастіше звертається до обласної адміністрації населення, от якщо є такий аналіз? Звертаюся з питаннями якраз житлово-комунального господарства, субсидій, тарифів. І я буквально сьогодні чув звернення нашого колеги, народного депутата України Олега Медуниці,
на пленарному засіданні сесії Верховної Ради України до Кабінету міністрів щодо врегулювання питання нарахування субсидій з метою захисту інтересів найбільш уражених верств населення, в тому числі там одиноких матерів, коли враховується заробітна платня, наприклад, чоловіка, з яким який не проживає ні з дитиною, ні з дружиною, з колишньою або нинішньою, бо є різні ситуації в житті, по-різному доля складається в людей і так далі. Там є, на жаль, ну, порівняно з тим періодом, коли були прийняті перші рішення ще урядом Яценюка про субсидії, більш жорстка стала система, яку треба трошки вдосконалити, і з цим я погоджуюсь. Крім того, гостро стоїть дійсно питання щодо тарифів, їх підвищення на житлово-комунальні послуги. Ми чули, що є вимога Міжнародного валютного фонду. І завдання уряду і, відповідно, обласних адміністрацій на виконання розпоряджень уряду зробити так, щоб найбільш вразливі верстви населення, вони цього не постраждали. Тому що, дійсно, якщо людина отримує субсидію, то питання тарифу, воно буде лише для тих, хто дійсно має дохід і буде затратна частина на житлово-комунальні послуги у цієї родини збільшуватися. А прості люди не мають страждати від цього. Тому, коли ми вже чули, до речі, дуже багато разів, що от у разі підвищення буде там те і все, а на виході маємо, що люди в основному все-таки ті більша частина, ну, більше 90%, які потребують цих субсидій, вони реально їх отримують, і для них підвищення немає такого резонансу. І тим не менше, для нас є дуже важливим напрямком – це обговорення з експертним середовищем, з громадськістю, надання пропозицій щодо формування тарифів. І ми цю роботу проводимо. До нас, до речі, звернулося державне підприємство «Національна енергетична компанія «Укренерго» щодо відкритого обговорення проєкту тарифу на передачу електричної енергії магістральними та міждержавними електричними мережами та проєкту інвестиційної програми на 2019 рік. У процесі вивчення цього складових цього тарифу виникало дуже багато у нас питань, тому адміністрація неодноразово проводила відповідні наради і з метою обговорення проєктів, в тому числі з представниками Національної енергетичної компанії «Укренерго». Зустрічі були емоційними, скажу чесно, але в той же час ґрунтовними і вважаю, що плідними. Ми, відповідно, надали свої зауваження, пропозиції. Я про чого це говорю? Що інколи складається враження, що адміністрація – це не їх питання, це не питання адміністрації. Правильно, з одного боку, це не питання адміністрації, але тому що це все одно буде вирішувати уряд. Але з іншого боку, ми краще бачимо проблемні питання, можливо, ніж це видно там з київських пагорбів, в тому числі. А на місцях ще краще. Тому ми обговорюємо і даємо свої пропозиції. Це також наша робота, тому що одна з складових нашої роботи – це захист прав і законних інтересів громадян. Тому головна для нас умова – це реально обґрунтовані тарифи для кінцевого споживача. І ми проводимо, насправді, дуже велику роботу. А те, що стосується інвестиційної програми на 2019 рік, то завдяки нашій наполегливості і розумінню з боку ДП НЕК «Укренерго» останнє збільшило фінансування на технічне переоснащення та реконструкцію об'єктів Сумської області майже на 210 мільйонів гривень. Це теж результат. Да. Це, щоб ви розуміли цифри, це на 177 мільйонів більше, ніж минулого року. Це дасть можливість покращити надійність постачання електричної енергії в області. Що це означає? Що «Укренерго» витратить на 177 мільйонів гривень більше на мережі, на заміну трансформаторів і на всі ці інші необхідні речі, ніж в минулому році. Я думаю, що це суттєве досягнення, це якраз показник, в тому числі, нашої роботи. І хочу запевнити, знову-таки, наших шановних телеглядачів, що Сумська обласна державна адміністрація проводить системну роботу, докази чого я щойно привів, що спрямована на зменшення
фінансове навантаження на сімейні бюджети громадян і забезпечення соціально справедливих тарифів на енергоносії для широких верств населення. Ми ж всі, навіть ті, хто працює в адміністрації, ми ж такі звичайні люди, які живуть в квартирах і мають також, ну, такі ж тарифи, да, і нам це також питання не байдуже. Ми ж не вороги, в тому числі і самі собі. Маємо родини, маємо родичів, маємо друзів і розуміємо всю делікатність і важливість цього питання. Микола Олексійович, ми вам дякуємо сьогодні за розмову, за такі важливі теми, які підняли. А нашим глядачам нагадаємо, що в студії телеканалу АТВ був голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Клочко. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.